аграрії виходитимуть, буде техніка, в руках аграріїв будуть плакати з закликами і зверненнями до президента. Значить, ці протести будуть проходити в місті Кам'янці-Подільському в районі цементного заводу, на Давидковецькому перехресті, а також в СМТ Ямпіль, це на межі Хмельницької та Тернопільських областей. Мета акції – привернути до цієї проблеми громадськість, звернути увагу, що дійсно землю продавати в часи війни не можна, а тим паче іноземцям. Планується, що акція буде масштабна. Тому що все ж таки в нас область аграрна і людей, аграріїв, селянин, селян це питання бентежить, то думаю, що людей буде багато.